Пан конкретно теж. В них, мабуть, вони зі своїми приїдуть. Ми малюємо гільзи, для... які привезені з НАТО. О. Сьогодні ми разом з нашою творчою групою розмальовуємо гільзи, які будуть передані волонтерам або меценатам на допомогу Збройним силам України. Ми використовуємо петриківський розпис, різні малюнки на патріотичну тематику. Не зброя, це залишки зброї. Тим більше вони якби нагадують усім нам, що в нашій країні йде війна. Тому що ще кілька років назад, роки 2-3 назад, ніхто не міг би подумати, що в такій кількості десь будемо брати гільзи і їх розфарбовувати. Але, як говориться, життя йде, і ми, як митці, мусимо долучатися до різних мистецьких заходів, які йдуть на допомогу нашим Збройним силам. Наша організація «Мистецький форпост» планує надалі проводити різного роду патріотичні акції. Це будуть і не тільки розфарбовування гільз, можливо, якоїсь іншої амуніції, можливо, це буде розпис картин, можливо, це буде стріт-арт. Неможливо, це обов'язково буде.